вказує, що многі з них мали титул митрополит Київський, але реально таковими не були. Дійсно, коли дивимося на Галицьку митрополію, то митрополит Михайло Рогоза був, наприклад, митрополитом Вільнюським, а держав титул і Київський. Умер у Новогродці Литовському, а названня митрополит Галицький і Київський у них були условні. Львів і Київ унію не приймали, напомнимо, унія приймалася у Бресті, це не територія нинішньої України. Львів зламали, звісно, послідніма, а раз посліднього зломили, то тепер його зробили найунятішим на світі. З Львова ніколи митрополіти не переходили в Київ і не мали титула Київський. Спомнимо, іще у 1807 році Папа Римський возобновив Галицьку митрополію із усіма правами київських митрополітів, але без титула Київський. Їх вічний титул був митрополит Галицький, архієпископ Львівський. Такі титули приписували Львову і австрійці у XVIII віці. На той же момент времени зовсім не було єпископів у Самборі, Перемишлі, у Сянах, у Бресті, де поляки все православ'я на Галиці вже зачистили. Так що ліпше б галицьким греко-католикам не требувати зміни назви православної церкви, найби подумали про себе, найби вони свою назву точно уточнили і не називали себе всеукраїнськими, бо і Мукачівська греко-католицька церква така ж українська, як і Львівська, така ж Херсонська, Мукачівська, як і Львівська. На яких основаннях Львівська цілу Україну, а Мукачівська ні. Всім треба знати свої права і своє місце.